Загиблих в Іловайському котлі згадують сьогодні по всій Україні і за її межами. Рано вранці у Дніпрі відправили панахиду на Краснопільському кладовищі. На алеї героїв пам'ять побратимів вшановують ветерани Східної війни та рідні наших загиблих хлопців. Люди відвідують не лише могили своїх синів, а й їхніх друзів, що разом не вийшли з Іловайського пекла. У столиці ті, хто вийшов з котла, родичі загиблих та зниклих безвісти прийшли на Михайлівську площу, аби згадати одну з найбільших трагедій українських збройних сил. 3 роки тому російські командири регулярних підрозділів окупантів, що вдерлися в Україну кількома днями раніше, спочатку пообіцяли випустити наших армійців з оточення біля Іловайська на Донеччині, а потім просто розстріляли колону у так званому зеленому коридорі, що перетворився на кривавий. За офіційними відомостями, тоді загинули 366 військових. Неофіційно, кажуть, вцілілі учасники тих боїв, втрат у 2-3 рази більше. На Михайлівську площу просто з фронту приїхали і бійці, які після котла і полону знайшли собі сили повернутися на передову. І вони дали нам збитися повністю в колони, всі війська, щоб стянули, і типу нам передали, що зелений коридор. Ну, росіяни, от ті, що воювали проти нас, вони сказали, що зеленого коридора взагалі вони такого навіть не слышали. Мені повезло конкретно. Нас привезли ночью, правда, вот это полоскание мозгов, да вы, да против своих, да туда сё, да мы на своей земле. Ну, короче, этот бред слушать было. Лучше бы уже в рило дали. Було дуже багато поранених, багато роботи. У мене було так, тому то. От я не відчувала ні страху, ні це. Я знала, що мені треба щось робити, щось постійно робити.